школу. Херсонський навчально-виховний комплекс номер 8 відзначив 75 років з дати заснування. В 1944 році поріг навчального закладу переступили перші учні. З того часу вже 70-літ коридори школи заповнені голосами малечі. Завітали на ювілей не лише нинішні учні та вчителі, а й колишні педагоги, директори, друзі закладу і, що найголовніше, перші учні – ровесники навчально-виховного комплексу номер 8. У школи цікаве життя було. Вона спочатку була під номером 31, і тільки через півроку вона була перенумерована у школу номер 8. 13 директорів очолювало нашу школу в різні часи. Чудовий педагогічний колектив. Школа була знаходилася поза межами міста Херсона, і тому руками вчителів і учнів тут висаджувався парк, в якому зараз ми проводимо уроки. Це дуже чудово. Кажуть, що 75 для історії – це невеликий відрізок часу. Це можна сказати і про школу номер 8, яка за останній час розвивається шаленими темпами. Зроблено дійсно багато, але керівництво закладу запевняє – це лише початок. Ми реорганізувалися в новий сучасний заклад освіти з дошкільним відділом, і тому, я думаю, мешканцям мікрорайону буде дуже корисна ця інформація, і саме цей захід теж для них, щоб вони побачили, які досягнення ми маємо, як розвивається в стінах нашого освітнього закладу діти. За 75 років навчально-виховний комплекс номер 8 закінчили три покоління випускників. Серед них Неля Іванівна, яка не лише навчалася саме в цій школі, а й вже майже 40 років викладає математику. Тож всі етапи розвитку добре пам'ятає та зауважує. Сьогодні школа одна з найкращих. Закінчили цю школу моя мати, мій брат, моя дитина, одна і друга, і я. Дуже багато вражень, тому що директор такий ініціативний, креативний, працьовитий, і нас теж стараються, щоб ми були працьовиті. Прийшли привітати випускників, вчителів та учнів і чимало друзів. Депутат Херсонської обласної ради, лідер громадської платформи «Добро переможе» Юрій Рожков вже багато років співпрацює з цією школою. Тож і на ювілей прийшов із цінним подарунком. Мені дуже приємно завжди працювати з нашими шкільними закладами, з нашими садочками, тому що ми, підприємці, повинні об'єднуватись, і поки ми сильні, ми повинні показувати батькам, що ми разом з ними. Я знаю, що дуже не вистачає обладнання для нашої шкіли. Сьогодні ми також приїхали привітати 75-річчя школу 8. Ця школа дуже, знаєте, стара, але вона дуже добра. І ми сьогодні співчували і бачили, як три покоління знаходяться на сцені, і як вони працюють в унісон. Про те, що свято дійсно вдалося, можна побачити в очах гостей. Адже така зустріч викликала свої спогади та велике задоволення. Дуже би хотілося відмітити, що іменно з приходом цього руководителя школа преобразилась. Будемо сподіватися, так і буде продовжуватися далі. Всьому колективу і всім випускникам я хотів би пожелати розвиватися в тому ж напрямку, ніколи не падати духом, все буде прекрасно. Закінчила я школу в 1961 році. Це ви шостий випуск, так? Шостий випуск був. Прекрасна школа, мастерська була, вони її реконструювали. Зараз нове щось там роблять. Здання, звісно, вже потребує ремонту. Ну, во всякому випадку, класи оборудовані і прекрасні преподаватели. Згадали хвилиною мовчання і тих людей, кого вже немає сьогодні серед живих. Перших вчителів школи номер 8. Яке ж день народження без солодкого? Батьки та вчителі школи попіклувалися і про це. Тож після закінчення концерту всі охоче спробували смачний торт, виготовлений своїми руками. Я буду